Наші давні та добрі партнери з Центру сучасної хореографії «Другі танці» дуже скоро будуть звітувати про кінець навчального року. Це буде вистава у форматі звичному для других танців, але незвичайному для масового споживача. Скоромовки, які допомагають людям бути вільними від стереотипів і комплексів. 12 червня приходьте до театру «Крік» і подивіться, як це можливо. А зараз розповідь «Мотивація». Бути вільним і не заважати іншому, турбуватися про того, хто поруч, поважати позицію партнера, слухати своє тіло і позбавляти його комплексів – це лише частина навчальної програми, яку пропонують дітям у Центрі сучасної хореографії «Другі танці». Батьки вихованців час від часу зауважують, що заздрять своїй малечі. Їм такі речі доводиться пізнавати на болючому досвіді або дорогих тренінгах, а їхні діти отримують безцінні дороговкази – тричі на тиждень у школі, в яку ходять у вільний від академічних наук час. Тут вони вчаться дивитись одне одному у вічі, щиро обійматися, не перебивати співбесідника, обговорювати важливі для них теми і доносити свої ідеї до глядача у такій формі, якої вимагають самі ідеї. Вони – вихованці неординарної хореографічної школи «Другі танці», найстаршому – 13 років. Викладачі констатують, діти вчаться бути вільними і в той же час довіряти партнерам. На уроках, які називаються «Імпровізація», «Акробатика», «Партнеринг», «Танцювальний театр», а цього року ще й «Сценічне мовлення». От в этом году мы добрались до речи, до внятности речи, до логики речи, до каких-то фонетических моментов дикции, дикционных. И с этим мы работали с ними достаточно серьезно, с детьми. И поэтому я рискнула в этом году выстроить эту лабораторию уже не только на движении, но и на таком интересном фонетическом явлении, как скороговорки. Да? Скороговорки как одна из форм развития наших дикционных способностей. И, безусловно, мы очень, как обычно, мы подбирали эти скороговорки вместе для того, чтобы они были интересны детям, для того, чтобы они понимали смысл этих скороговорок. Завжди синтаксично правильний текст, в якому умисно ускладнена артикуляція. Це і є всім змалечку знайома скоромовка. Ефект від таких грайливих тренувань цінують люди публічних професій – актори, телеведучі, лектори, політики. Марина Лимарь усвідомлює, далеко не всі учні других танців оберуть один із цих шляхів, тому закладає в основи роботи набагато глибшу філософію – допомагати дітям бути вільними і при цьому не порушувати комфорт інших. Вони починають бути свободними спочатку по відношенню до партнеру, хто рядом, кому вони довіряють, потім ми цей круг розширяємо і так далі. І, звісно, ми до кінця не можемо впливати так на дітей, верніше, тому що все-таки вони в сім'ї виховуються, да? І сім'я накладає свій відпечаток. Але ми формулюємо… Это очень просто, потому что еще одним главным принципом нашей работы, нашим слоганом, да, нашей философией является то, что мы заботимся всегда о том, кто рядом. Тот, кто рядом, это человек, который имеет свою позицию, которая может быть отлична от твоей абсолютно, и тем не менее она имеет право на существование. И вот найти в этой коммуникации консенсус, быть терпимым, да, принимать мнение другого, но в то же время уметь, когда тебе предоставят слово, высказать внятно свою позицію. Решті принципів школи закладені майже 20 років тому. Ідеолог других танців, звісно, не зраджує. Тут опановують простір, фізіологічно рухаються, слухають своє тіло і якісну музику, вчаться робити авторські постановки і співробітничати. Діти з дорослими, дорослі з дітьми. Тому завжди я як лакмусову бумажку опускаю. Вот тот материал, который я им предлагаю, как в этот раствор, да, магический, и я вижу, насколько это отзывается в них. И если это, к счастью, это отзывается, ну, вот, к моему счастью, это отзывается в 90% случаев у детей, у тех, с кем я работаю, вот уже не первый год здесь, в других танцах. Результаты досліджень у творчій лабораторії завжди можна побачити наприкінці навчального року у других танцах. Цього разу це вистава, назву якої з першого разу вимовить не кожний.
Название спектакля мы решили сделать так. Я вертикультяп. Могу вертикультяпнуться, а могу и вывертикультяпнуться. Еще раз. Я вертикультяп. Могу вертикультяпнуться, а могу и вывертикультяпнуться. На сель она взлетела, а может не взлетела. А может быть на пальму. С разбега. Забрала. Отлично, отлично, Саша. Позавтракать. Может, Ваня, отлично будешь. А может быть поужинать? Хорошо. Спокойно собралась. Отлично, Боша.